Доброго дня, діточки, взагалі глядачі каналу «Любиме село». Сьогодні буде рубрика присвячена огляду іграшок мазані «Аврора». Різні ціни, різні іграшки. Обов'язково після цього відео батьки будуть мене згадувати, але вибачайте. Але діти – це наше щастя, ми повинні їм завжди угоджувати. Так що, поїхали. Починаємо з таких зайчиків. І є така от також прорункова пара, 149 гривень ціна їх. Іграшки на різний смак для майбутніх перукарів. Така іграшка 129 гривень. Такий скейтборд з роликами 55 гривень. Такі різні крабики, рибки, емігесенькі. Пазл для самих менших. Ось така карибка. І коштують вони 44 гривні. Дуже великий асортимент товару, багато іграшок. Обов'язково діти щось собі виберуть. Ось такий робот є цікавий. 129 гривень. Ось такий. Є різні моделі таких машинок, є поліція, є такі спортивні машинки, металеві, 149 гривень. Дуже такі гарні, якісні вони відносно, це 129 гривень. Оранжева. Така спортивна, бачите, червоний колір, 149 гривень. Такий набір, досить непоганий, також наша дитина ним грається, 139 гривень, 4 машинки такі. Є такий набір з 4 машинок, ціна взагалі халявна, 109 гривень. Ось такий. Такий набір кавовий, іграшковий, 109 гривень. Гітара для юних музикантів, 88 гривень. Ось така інерційна також машинка. І ціна пробивається. Ні, ціну вам не скажу на неї, тому що не пробивається. Дивимося далі. Ось такі вони є. Ось такі трактори. Є в синьому і червоному кольорі. Ось така багі. Тож це досить цікаво. На таких великих колесах. Проходима 99 гривень. Пожежні машини. Ось така пожежна машина також і в нашого синочка. Рекомендую також вам собі взяти. Дуже гарно розкладається драбина на 3 відділи. Є такі машинки, грузовики. Ззаді вказані, які ще є моделі. Бачите, є різні моделі, перевозять різний груз, і трактори, і дрова, різні вантажі. Така поліцейська машина. Найдені на батарейках. Є ось такі машини, які такі досить добротні, міцні навіть на вигляд. І така пожежна машина є. Є три положення звуку в неї. Ціна 199 гривень. Ось такий є набір пістолетів. Хлопці, хто любить, вже має якийсь трошечка вік, любить постріляти, бачите, 6 плюс років. Є такі кульки. І 169 гривень. Досить такий гарненький пістолет. З прицілом. Є такі автомати водні. 349 гривень.
8 з плюсом років рекомендацій до використання. Такі м'які іграшки. Колись було подано білі такі лебеді. Тепер подають чорні. Що такі іграшки? Різні вазони. Іграшкові м'які. Такі зайчики, монстрики, зубаті. По 169 гривень. Такі зубаті. На липучці. Є такі пазли. Такі пазли собачий патруль 84 гривень. Такі також є повчальні магнітики лото 39 гривень. Абетка цифри. І ось така машинка в пісочницю. Досить така непогана, не маленька. З набором також з лопаткою. І фігурками всередині. Такий є позашляховик в різних моделях, в різних кольорах. Ось такі. Є такі також в пісочницю іграшки. Взагалі Аврора завжди тішить своїм великим вибором іграшок. Ось такі куклі надувні з різними закінченнями. Ось такий скелет цікавий. Має зуби, бачите. І різні-різні закінчення цих. Такі мишка така, качечка танцює. Так собі, бачите. Тобто так цікаво. Повітряні кульки надуваються. Так, не знаю, що це за бісер, це не бісер, це якісь такі пластмасові, різнокольорові. Трубочки нарізані. Діти більше знають навіть, як ми. Ось, починається літо. Пістолет водяний, 74 гривні. Скоро поливаний понеділок, обов'язково. Має бути у кожній оселі такий. Такий руль, 129 гривень. Досить такі цікаві, з різними положеннями, з різними звуками на батарейках. Є такі машинки на пульті, провідні, 84 гривні. І в чорному, білому кольорі. Є такі набори, різні модельки таких машинок, вони дорожчі йдуть. Та тут модельні вони. По 49 гривень є ось такі. Також металеві. Є різні моделі. Є ось такі в тубусі 55 гривень. Ще одні водійні пістолетики. Комплекс іде так 2, 99 гривень. І вони роз'єднюються. Досить також цікаві. Ось такі іграшкові світлофори. 64 гривні. Є така ще камера, також бачите. Також придбали своєму синочку. І отакі іграшкові воєнні вертольоти. Там задіймає він такий шнурочок, натягується і зверху пропелер починає крутитися. І ось такий набір поліцейського. Теж цікавий такий набір. Лірю в самий раз. Є отакий багатофункціональний також пістолетик з різними закінченнями. 88 гривень ціна. Є різні мечі, ножі, іграшкові. Ось такий також є. 69 гривень. Є набір такий майстра. 34 гривні. Знову кульки повітряні, 55 гривень, досить такі великі. Ось такий ніж, 109 гривень іграшковий. Знову ж таки машинка, така модельна, 29 гривень. Такий катер з мотором, 44 гривні. Класування, саме раз купатися з такою, з таким катером. Різні іграшки,
подобні тварин. Такий набір тварин 34 гривні. Також собачки. Це на даний момент собачки. Є різні такі жучки, паучки. 69 гривень. Так що не сидіть вдома. Діти, витягуйте своїх батьків в Аврору. І обов'язково щось там їх попросте щось вам придбати. А ви, батьки, обов'язково беріть дітей. Якщо не у вас чемні, слухняні, гарно вчаться. Також, коли ви йдете занять, не забувайте відвідати магазин Аврора. Обов'язково відділ іграшковий. Дякуємо за перегляди. Не забудьте підписатись. Якщо відео сподобалось, ставте пальчики вверх. А ми для вас будемо ще багато чого цікавого знімати. Всім дякуємо. До побачення.